Доброго дня, шановні. Сьогодні мені забаглося гарбузової каші. Ну, то я рис зварила, а це в мене два кусочка гарбуза, таких гарненьких. Я залишила, положила в морозильну камеру. І що ви думаєте? Якось раз мені прийшлося кабачок так ложити, то я його викинула. Шановні друзі, це мочалка. Розумієте? Ось я витягла, подивіться. Бачите? Воно вариться і воно тримається купочкою, як мочалка. Бачите? Це ж я навіть не думала, от не відстає нічого, от мочалочка і все. Не знаю, може це я морозила, але я його зварила, потовкла і положила для каші. А це, думаю, та положу два кусочка, попробую. Неудача, ніяке. Бувайте здорові!